в містечку Едріан американського штату Міссурі випав надзвичайно великий град. З неба летіли крижини завбільшки з бейсбольний м'яч, деякі діаметром 11,5 сантиметрів. Фото і відео стихії місцеві жителі розмістили у соцмережах. Град тривав 15 хвилин. Крига танула дуже швидко, утворюючи велетенські калюжі. Повідомлень про значні пошкодження, завдані стихією, не надходило.